Знаєте, у часи моєї молодості геймер було словом матюкливим, лайливим, стигматизованим. Бути геймером означало чути постійну критику, але час змінився. І тепер найбагатша людина світу намагається переконати вас, що вона вміє грати в ігри. Притому досить імовірно, що його аккаунт прокачував якийсь китаєць за гроші. Дівчата, які колись критикували своїх однолітків, які грали в GTA і Control в прокурених комп'ютерних клубах, зараз зі шкури пнуться, щоб довести, що вони люблять відеоігри і поважають кіберспортсменів. Блогери, як жінки, так і чоловіки, в яких ніколи не було аккаунту в Steam, намагаються говорити про вплив відеоігр на суспільство, їхнє культурне значення і філософію геймдизайну. Іронія, вона така, злобна паскуда. Знаєте, якби не війна і болотяні жителі, це був би офігенний час для таких, як Ящерка. Ми б всі геймери натягнули футболки, а я ж казав, що за відеоіграми майбутнє, і сміялися б з цієї всієї когорти лицемірів. У мене вийшло б гігантське відео години на 1,5-2 на цю тему з назвою капсом «Перемога!». Але це все недоречно, тому обмежусь малим форматом і декількома думками. Приклади фейковості. Почнемо зі слона в кімнаті. На відміну від Ілона Маска, який хоче всім довести, що він геймер, я знаю, яку роль в екіпіровці Path of Exile відіграють афікси. Рандомні бонуси, які додаються до зброї і її характеристик. Вони можуть бути як нікчемними, тобто марними для твого класу, так і офігенними, вибити які вважається великою вдачею. А я навіть не пройшов кампанії і першої, і другої гри. У першу награв десь годин 30, чи коли вона вийшла 12 років тому, а в другу грав годин 10. Маск же засвітив 97-й рівень, що означає сотні годин у другій частині, а його зброя, яку він назвав слабкою, є однією з найкращих у світі. Так, не в його класі, не на якомусь сервері, а в світі гри поміж мільйонів гравців. Тобто, якщо це слабка зброя, то має бути краща, а її не існує. І досвідчений гравець це б знав. Ящерка грає за такий самий клас, монах. І ця зброя виглядає навіть для такого нуба в цій грі, як я, шикарно. Що казати про тих, хто реально шарить. One of the best, if not the best staffs on the entire hardcore trade league. You cannot even buy it. Insane weapon. These affixes are, I'd hate to say perfect, but they might be perfect. Купа гравців цього тайтлу розбирають стрім Маска цієї гри і знаходять докази того, що Ілон нічого не розуміє, не вдупляє, що він взагалі робить у бою та дослідженні. Але чому найбагатша людина планети намагається здаватися геймером, при тому в нішевому жанрі діаблоїдів? Ну, по-перше, PoE 2 була напрочуд популярною зі старту. Пік онлайну в Steam досяг більше 500 000 осіб. Тобто гра вже впізнавана, а також популярна. Причини цього окрема тема застою жанру діаблоїдів і жадібності Blizzard, які колись панували і заснували діаблоїди. По-друге, Маск ультраправий популіст, класичний. І він дуже хоче бути популярним серед молоді. Тому що молодь – ключ до успіху політика, що тільки починає свою політичну кар'єру. Часто молоді люди сірі, тобто неправі і не ліві. Це означає, що вони ще не вирішили свою політичну направленість і за кого будуть голосувати. Особливо зараз, коли середньостатистичній молоді в США треба працювати значно більше для забезпечення своїх базових потреб, типу житла. Їм нема коли думати про політику. А ще молодь – це активна частина суспільства, здатна змінити це саме суспільство. У цьому випадку в свідомості обговорюваного мільярдера, на мою думку, домінує позиція найлегше набрати майбутні голоси та політичний капітал на тих, кого не треба переконувати змінити свою сторону. Їм просто можна подобатись через спорідненість хобі та інші фактори. І теоретично це дуже слушна думка. Свій у дошку ньорд, який в топах гравців усього світу аж у декількох іграх, багатий, успішний, ще й хоче порішати глобальні проблеми молоді.
Для геймера це кандидат мрії. До того ж, це молоді голоси, яким голосувати і голосувати ще не раз протягом всього їхнього життя. От тільки Маск, як і багато інших популістів, лицемір і шахрай, принаймні в сфері геймінгу, яку я можу обговорювати з більш-менш авторитетної позиції. От так відеоігри знову не стали аполітичними, тільки на цей раз із неочікуваного боку. Ні, звичайно, тут можна було б аналізувати цей і подібні кейси типу цієї крінжі. Цей Stalker 2, який зараз грають всі українці, і росіяни просто бісяться, як же так? Прийдеться вивчати, напевно, українську мову, чи щось там робити. Так от, я хочу сказати, оці люди, які зараз граються, це будуть класні оператори наших дронів. Ще дуже довго, але не хочеться. Офтоп, якщо ви раптом не знали, Маск кинув зігу на інавгурації Трампа. І тим, хто, типу, не бачить її, чи каже, що це не зовсім так, рекомендую сходити до офтальмолога. Згадав про це тільки тому, що півроку тому казав у відео «Людство тупіше», що ультраправі, зокрема в Європі, починають підіймати голову. А мені казали, та ні, автор, ти помиляєшся, ліві домінують, нічого не буде. А тепер почитайте наших поки нечисленних крайніх правих. Вони в екстазі. Маятник колихнувся. Це знак для них, що їхній час таки настав. Їх, звичайно, небагато, але такі зміни часто починаються з невеликих чисел. І нас чекають дуже веселі часи у всьому світі. Щодо теми, просто нагадую вам, ніхто нікому не повинен автоматично подобатись. Це раз. А два, геймінг – це насамперед хобі про власні відчуття від гри і вподобання, якими ти можеш хотіти поділитися з іншими геймерами. Коли вам намагаються щось нав'язати, о, дивись, я теж геймер, це значить ти маєш погодитися зі мною. Це вже не про хобі, а про спроби скористатися вами з корисливою метою. Якою саме, це вже деталі. І можете підставити замість геймер будь-що інше. І це, до речі, єдиний приклад, який персоналізую за допомогою Маска. Про наступні без імен та особистостей, але впевнений, більшість із вас зрозуміє, про кого йдеться. Дівчата-блогери та стрімерші. Одразу зазначу, це не сексизм. Просто так склалося, що хардкорних геймерів та й просто геймерів-чоловіків до 10-х років нашого буремного століття було значно більше, ніж дівчат. Причин багато, але сьогодні не про це. Це велика тема, якій колись можливо присвячу окреме відео, бо навіть просто короткого переказу того, що мені розповідали клієнтки про те, як їх гнобили через любов до відеоігор, вистачить хвилин на 20. Але це факт, більшість жінок не грали у відеоігри в 90-х і нульових, і багатьом із них прищепили реакцію на це хобі у чоловіків, а саме неприйняття. Тому ви могли бачити статистику опитування, де жінки називають відеоігри найбільш відразливим хобі у чоловіків. Інші варіанти там тексидермія, лудоманія і залежність від наркотичних речовин тощо. Однак поспішаю запевнити, що ця так звана статистика вірогідно абсолютно вигадана, бо її джерела, того хто її робив, знайти неможливо, принаймні я не знайшов. А от більш імовірний графік від Date Psychology, який показує вже щось більш схоже на реальність. Тут майже 62% жінок вважають відеогеймінг непривабливим хобі для чоловіка. Тож не можна сказати, що меседж «жінкам не подобається зустрічатись із геймерами» зовсім неправдивий. Якщо ж брати цю тему глобально, проблема в тому, що відеоігри багато хто асоціював з дитинством. Тим, що вони можуть подобатись тільки незрілим, інфантильним людям, до того часу, коли популярні і відомі люди почали виказувати свій інтерес до цієї індустрії. Коли багато знаменитих акторів почали озвучувати ролі у відеоіграх, нещодавні Кіану Рівз, Ідріс Ельба тощо. Ну і звісно, коли в індустрію потекли рікою гроші, і від неї відстала навіть кіноіндустрія, яка була однією з найбільш прибуткових у розважальному секторі. Що там казати, у людей був шок, коли Генрі Кавіл, так той самий кіношний відьмак, випустив відео, як він сам збирає свій ігровий ПК, а потім зізнався, що він краще проведе вечір за відеогрою, ніж у шумній компанії інших людей. Отут у деяких дівчат, що вважали відеоігри чимось поганим, змінився світогляд.
imagination. І вони почали вливатись у тусовку. До цього, звісно, теж, але не так масово і з інших причин. І так, звісно, найбільша хвиля нових гравців і жінок, і чоловіків відбулася через ковід 6 років тому. За останні 5-10 років було купа скандалів, срачів, інших новин, які розкривали, як деякі жінки насправді не люблять відеоігри, але на показ грають в них чи вдають, що грають, щоб заробити на цьому гроші. Стрімерші з Твіча – це окремий мем геймерського ком'юніті, який відомий майже всім шанувальникам відеоігор. І це, звісно, погано вплинуло на реальних дівчат-геймерів, до яких чоловіки ставляться з самого початку з підозрою. Чи дійсно вона любить відеоігри, чи просто вдає? Це питання виникає щоразу, коли бачиш нову авторку на Ютубі в категорії відеоігри. На створення пар це також впливає. Чоловіки знають, що періодично жінки на початку стосунків можуть казати, що не мають проблеми з цим хобі, а потім вже через якийсь час визнають, що трохи лукавили, і хочуть, щоб їхній партнер проводив якомога менше часу за улюбленим хобі. Окремий тип сюрреалізму, коли блогерки, які роблять контент не про ігри, у період інфобуму через якісь ігри намагаються максимально вижити з цього перегляди та реакції. Stalker 2 як приклад. І видно, що дівчата не розуміють, про що говорять. Та й ці відео здебільшого не про саму гру, а все навколо неї в реальності, що геймерам не особливо цікаво. Ще й про ру***у говорять, яку в такий спосіб до нас активно тягнуть, що якби не окей. До цього ніяких рекомендацій про нішеві українські відеоігри, ніяких згадок про проблеми індустрії на їхніх каналах не було. Хайп, гроші, реакції, усе, що їм треба. А потім люди іронічно пишуть «Хай квітне український Ютуб». І тобі немає чого їм відповісти, та й не особливо хочеться. Блогери-чоловіки, які не грали і не особливо грають в ігри, за винятком мейнстрімних штук. Це прямо проблема сучасного Ютубу, коли він рекомендує канал невідомого тобі блогера, наче з цікавою темою про гру, яку ти проходив. Врубаєш, дивишся 5 хвилин і розумієш, що такий поверхневий аналіз ти б і сам зробив, ще коли вчився в школі і писав твір «Як я провів своє літо». Дивишся на канал людини і так, це одне з небагатьох відео про відеоігри, а вся діяльність зосереджена на зовсім інших темах, часто мейнстрімних. А потім патрони підтверджують, що блогер копіює більшу частину контенту із західних медіа, блогерів, журналістів. В такі моменти вчергове дякую патронам, бо можу творити унікальний контент тільки завдяки їхній підтримці. Бо те, що описав, у мене конкретно відбувалося не раз. І це дуже демотивує, коли плагіаторів, які називають це адаптацією, дивляться більше, ніж авторів, що реально з нуля пишуть сценарії, опираючись на власні знання і досвід. Колись сказав, що такі люди не мають навіть ачівок у стімі. І звісно, я тут перебільшую, бо ачівка, тобто трофей в якійсь мейнстрімній грі типу вперше запусти гру, яку мають 95% гравців, це не ачівка. Взагалі не розумію, на що воно таке потрібне. Маю на увазі специфічні трофеї, які є у, наприклад, 10% гравців. Оце і є ачівмент, досягнення. Коли гра тобі так заходить, що ти лізеш туди, куди інші гравці ніколи не дійдуть. Швидкий приклад. Обожнюю Stellaris. Ви це, напевно, помітили, бо його саундтрек супроводжує більшість моїх розмовних відео, як зараз. Так от, це 4X стратегія пісочниця. Але в Stellaris також є сюжет, який ви формуєте самі, залежно від того, як граєте. Похвалюся, у мене є 2 ачівки звідти, які є у 0,5% і 0,3% гравців відповідно. King in the castle, king in the castle. Тут дуже рекомендую одну з кампаній, там називається «Лицарі токсичного бога». Феноменальна сюжетна історія, імовірно натхненна всесвітом Warhammer. А, і тим, хто буде грати вперше, отримати ачівки в Stellaris можна тільки в залізному режимі, тобто один автосейв без права на помилку. Звучить значно складніше, ніж грається. Тому тут навіть перші базові ачівки є не у всіх гравців. Водночас складність Stellaris зовсім в іншому, від нього буквально неможливо відлипнути.
щось мене понесло. Але знаєте що? Звісно, ви не побачите таке в деяких блогерів-есеїстів, які почали розмовляти про ігри тільки тому, що ігри стали дуже популярними. Вони годинами можуть обсмоктувати щось популярне, наприклад, Last of Us чи Бога війни, у наших реаліях Stalker 2, який вони ймовірно пройшли в Ютубі, тобто подивилися відео проходження. Водночас спитай їх, що таке наративний геймдизайн, або чим відрізняються РТС від ТБС, чи роглайк від роглайта. Вони не скажуть. А це ж не складні питання. Перша проблема подібних блогерів – вони не сприймають серйозно ігри, які не схожі на кіно. Просто не можуть. Для них, якщо картинка піксельна або стилізована, як Borderlands, наприклад, це жах. Бо вони звикли саме до формату кіно або фотореалістичного формату. Я не маю нічого проти такого формату, але ігри не тільки про це. Не про споглядання, а про дії, інтеракцію, агентність, вплив на світ, в якому знаходишся. Сюжетний чи фізичний – то вже інша справа. Друга проблема, коли вони аналізують відеоігри, вони роблять це відірвано від реальності геймінгу. Вони категоризують, обговорюють ігри так, як вони б розмовляли про популярні книги, повісті, кіно. У них немає досвіду в різних відеоігрових жанрах, немає усвідомлення контексту ігор. Вони звикли до короткого і простого, але видовищного багатобюджетного формату, а це відсотків 5 усіх відеоігор у найкращому разі, а може і менше. Для мене це так, наче розмовляти про літературу, коли ця література – це тільки популярна графоманія Пауло Коельо. Господи, допоможи. Що, погодьтеся, звучить смішно. Причина всього зазначеного насправді банальна. Відеоігри стали надзвичайно популярними, але тут і починаються проблеми. Популярність відеоігор – проблема туристів. Оця фраза «раніше відеоігри були краще» вже всім набридла, але в дечому це правда. В чому? Коли щось стає популярним, туди йдуть гроші, а за грошима завжди йде і регуляція, і цензура, тренди і хайп. І це для таких ньордів, як Ящерка і моїх братів по вірі у величність відеоігор негативна тенденція. Нещодавно, до речі, з'явилася статистика, що жінок і небінарних людей в ігровій індустрії зараз більше 30%, саме як розробників, а у 22-му році це було 24%. А майже чверть розробників загалом ідентифікують себе як ЛГБТ+. Багато хто сприймає це як основну причину того, чому відеоігри стали гіршими в багатобюджетному сегменті. Увага, зараз буде жорсткий і сексистський жарт, який розповів мені патрон. Цитую: «Легше переконати аутистичного чоловіка-розробника, що він жінка, і вмовити його на транс-перехід, ніж навчити жінку гарно кодувати». Це, звичайно, сміхочки, але подивіться на західних чоловіків геймдизайнерів, які чомусь почали ідентифікувати себе небінарними чи жінками в 40-50 років. Причини цього, до речі, описав в одноіменному відео трансгендери. Ну окей, намагався описати. І з огляду на психологію, психіатрію, і з культурної сторони, навіть про фетишизацію згадав. Так от, усе це, якщо відкинути ідеологічні та культурні війни між крайніми правими і крайніми лівими, називають туризм. Туризм тут позначає потік нових людей у більш-менш сталу систему, у нашому випадку відеоігрову індустрію, і намагання прогнути цю систему під себе, свої цінності, або знищити систему і побудувати свою на її руїнах. Туризм – це про людей, які ніколи не цікавились чимось, поки воно не стало масово популярним. Турист – людина не зацікавлена в задоволенні від хобі чи діяльності, натомість бажає змінити все під себе. Туризм не про поступові зміни і покращення. Туризм про руйнацію самого фундаменту задля миттєвої зміни, перещеплення ідей, які не притаманні системі, яка до них може бути не готова. У найгіршому разі ці ідеї її тупо знищать. Прикладів в розважальній індустрії море. Квоти на раси та сексуальну орієнтацію в кіно, гуманізація злих рас у Dungeons and Dragons і загалом настільних іграх, епідемія ісекаїв в аніме і манзі, мода на андрогінність у відеоіграх – це те, що спало на думку. Впевнений, в коментарях ви можете написати дуже великі тексти, тільки перелічуючи наслідки туризму у ваших улюблених хобі, причини чому вони стали гірше.
При тому стару аудиторію і старих розробників, які не прогинаються та опираються туристам, висіляко стигматизують. Туристи навіть нові прізвиська для нас вигадують, намагаючись принизити стару фан-базу. The grifters, pack dogs. Придумують безліч причин, чому старі геймери погані, а нові круті. Наприклад, якщо гравцям подобається персонажка в грі, яка просто має вторинні статеві жіночі ознаки, значить гравці порнозалежні. Якщо персонажка молода і повнолітня – педофіли. У наш час так можуть назвати навіть 40-річного чоловіка, який зустрічається чи одружений на жінці, якій, наприклад, 28. Маячня, скажете ви? Жах, скажу я. Бо так розмивають поняття, яке є злочином і має законодавчі межі. Врешті-решт, туристи так надокучили нейтральним гравцям, що цей дискурс переріс у політичну, культурну, ідеологічну боротьбу, яка призвела до того, що більш помірковані геймери частіше стають на бік ультраправих. А тут ще й Маск зігує в прямому ефірі. What a time to be alive. Однак є трохи гарних новин, які позначають новий тренд. Ті, хто намагаються нав'язати оці нові теми внаслідок знов-таки популярності індустрії, отримують відповідь. Такий собі уроборос. Проблеми, породжені популярністю, розв'язують завдяки цій же популярності. Пам'ятаєте великий огляд Dragon Age Veilguard? Чому ця гра маса лайна, лицемірства і сучасної адженди? Так от, директорку, так звану Нібіру прости, квірсексуальну гендермансерку, це так як вона себе позиціонує, звільнили зі студії, яка розробляла гру, а саму студію, є такі чутки, скоро закриє видавець Electronic Arts. Кажуть, що гра не досягла і половини запланованої прибутковості, тобто гра не те, що не виправдала фінансових очікувань, вона таки провалилась, щоб там хто не казав, бо успішну студію навряд чи хто буде закривати, а топового менеджера, який несе золоті яйця, виганяти на мороз. І це не перший і не останній приклад. Геймери толерували лайно, сподіваючись, що видавці, розробники дослухаються до критики, але бойкот і розгромна критика – ефективніший метод. Трохи сумую за тим часом, коли геймінг був нішевою штукою, і питання не в якійсь там елітарності. Мене радує ця тенденція, що до відеоігор долучається більше і більше людей. А от те, що про них із серйозним єбалом говорять люди, які про цю індустрію дізнались умовно вчора, не подобається. Бо це як мінімум крінж, а максимум негативно впливає на якість нашого з вами життя. Як і в будь-якій сфері, досвід і поглиблені знання мають значення. Людина, яка не грала в РТС у золотий період цього жанру, 90-ті і нульові, чи пізніше в ігри цього періоду, дуже мало може про нього розказати. Про 4X людина, яка грала кілька партій у цивілізацію, говорити авторитетно не може. Ну і зовсім хуйня, коли експерт каже, що він хардкорний гравець, граючи тільки в мейнстрімні ігри з футуреалістичною графікою, типу Horizon, God of War чи Last of Us. No, God! No, God, please, no! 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 Висновки. Хтось з вас скаже: «Та, це така нішева геймерська тема, вона не цікава більшості». Але ні. Туристи заполонили всі сфери людської діяльності, це наслідок глобалізації. Відеоігри, кіно, література, економіка, політика, активізм тощо. Перенесіть це на наші реалії і ви здивуєтесь, скільки туристів у нас в патріотичних колах, бо це стало популярним. Нещодавно в соцмережах було чергове коло дискусії про штучний інтелект. Якась дівчина дуже агресивно реагувала на захисників цієї технології. У коменти прийшов ветеран, який воював і був у полоні росіян. І він доволі нейтрально висловився на користь технології та її майбутнього впливу. На що дівчина написала, що краще б він залишився в полоні, а обміняли когось, цитую, нормального. Звичайно, в неї прапорець України в профілі, звичайно, вона спілкується українською, звичайно, вона за перемогу України. От тільки її повідомлення до повномасштабного вторгнення свідчить про її любов до російського язика і російських міст типу Пітера і Москви. І це лише один приклад.
Взагалі, ще в 23-му році та й в подкастах говорив, що скоро воїнам будуть казати: «Я тебе туди не посилав, ви воювали за олігархів». Так само, як подібне колись уже казали у період АТО та ООС. Тоді теж були туристи, правда тоді це було щось нове, та й для суспільства це було не так масштабно, як зараз. Часто нові молоді обличчя – це про некомпетентність і шкідництво, а не про реформи та енергійність. Людина повинна горіти новою темою, в яку вона пірнає, бо такі люди хочуть покращити систему, а не докорінно її змінити. Турист же намагається щось змінити, навіть не розібравшись в основах того, що хоче реформувати. І йому чи їй треба вказувати на двері. Інакше поламає те, що працювало, знищить репутацію тих, хто цим займався серйозно, а потім піде далі, впевнений у своїх досягненнях, ламати щось інше. О, важливо. Періодично дехто з вас хоче більше контенту, який охоплює більш табуйовані теми, дорослі теми. Не так давно виклав у відкритий доступ відео про залежність від дорослого контенту, за що платформа нормально так покарала обмеженнями те відео. Якщо хочете більше дорослих розмов, щомісяця вже роками з невеликою перервою виходять подкасти, в яких не соромлюсь казати те, що думаю. І так як вони закриті, платформа нічого з ними зробити не може. Patreon, BuyMeACoffee, ступінь від офіцера і вище, і у вас десь під 100 годин контенту за 5 років. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.